Зміни у вас. Працюємо в 3 зміни. Он же більше року. Працює. І моя думка така, що якби всі підприємці якраз ставили своєю за метою не чисто, як кажуть, купівлю-продаж, а саме інвестиції виробництва, тоді в нас і не було б питання, кажуть, звідки зарплати пенсії. Виробництво працює, люди мають заробітну плату, платять податки. Як ми сьогодні знали, підприємство – це найбільше платить податків в місті Вінниця. І всі задоволені. Тобто це є приклад нормальних інвестицій, інвестицій саме в економіку України, в економіку людей. Так що і депутатам сьогодні, я думаю, брали люди тому, що він, як кажуть, за людей і думає. Так не треба і за кордоном шукати ці інвестиції. Так для чого? От є сьогодні люди, які, будь ласка, на своєму прикладі показують, як це робити. Спасибі. Спасибі, Богдане. Але дійсно, фактично сьогодні український промисловий інвестиційний концерн є виключенням, тому що в кондитерську промисловість, як правило, інвестують виключно закордонні компанії і концерн є єдиною. Да, до речі, це єдиний приклад саме українського інвестора в кондитерську практичну промисловість, тому що ви знаєте, що сьогодні кондитерську фабрику у Львові викупає на. Thank you.